Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Після застосування Путіним рішення Кремль поставив на собі крапку. Російські генерали інсайдують, переворот в РФ відбувся. Патрушев отримав владу, його нібито призначили помічником. Насправді двійник – це лише фікція. Патрушев керуватиме усім. Наразі військові частини в Москві перевірятимуть тотальні облави на рештки Кістяка, Шойгу, облави та масовані арешти. Стрілянина навіть у військових частинах поблизу Червоної площі спалили БТР Росгвардії. Є загиблі на вулицях Москви перші бої. Пише телеграм-канал «Топор помсти». Інформацію приховують та видають усе за навчання, яке нібито проводить за ціллю виявлення та захисту від ДРГ противника. Перестановки в уряді чітко показують, не всі пішли за Патрушевим. Водночас цей крок радикалізує усіх тих, хто ще може наважитися на бунт в Росії. У той же час Патрушев направляє переговірну групу до напрямку Вашингтона, згодом спільно об'єднану до Києва. Пишуть про літака в Жуляни. Найближчими днями буде спекотно. Наступ на Харків, перше Запоріжжя, зроблений з розрахунком, що так ми швидше погодимо на переговори і мир, далі мови оригіналу. Китайські хазяїва нинішнього російського руководства удовлетворені виконанням предварительних требований по согласованию візита чоловіка, назначеного президентом Росії і похожого на Владимира Путіна у Пекін. Ми вже розказували, що основним требованням китайців було призначення Михайла Мишустина главою правительства, і тепер китайське руководство підтвердило візит Путіна і готовність к дальнейшим переговорам, вернее, к формулюванню нових требований. Требования сам Мишустин приятно удивлен столь радужным перспективам и даже упрочила свои позиции, полагая, что теперь китайцы будут продвигать именно его как приемника. По крайней мере, такие мысли он высказал в ближнем кругу. Вдоль странном положении оказался бывший секретарь Совета Безопасности РФ Николай Патрушев, который пока не придумал себе новую должность, но принял участие в оперативном совещании с постоянными членами Совбеза. Странность заключается еще в том, что Николай Платонович покинул Совбез, в том числе потому, что не хотел принимать участие в балагане, совещаниях под представительством двойника Путина, а теперь демонстративно участвует в совещании. Уже без статуса, но с целью продемонстрировать, что здесь главный. Патрушев поставил в неловкое положение практически все кремлевские информационные ресурсы, которые не придумал, как обосновать неожиданное Патрушева среди участников совещания. Просто не стали указывать его именно как принимал участие. Конечно, в скором времени Николай Платонович придумает себе самообозначение на политическом олимпе российского руководства и снимет часть вопросов. Хотя, как знать, возможно, вопросов столько прибавится. Руководство Совета Безопасности РФ постепенно превращается в остров подбитых кораблей. Дублер Путина, Медведев и Шойгу достойный, триумвират потешных болванов, окажавшиеся в глупике карьеры. Сергей Чемезов откровенно под укрепление ряда позиций башни Кремля, которые он возглавляет, он фактически будет курировать деятельность правительства и не потеряет своих силовиков, хотя и новых не приобрел. Редакція каналу нанесе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить і сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом!